На обріг українського шоу-простору з'явилося нове ім'я. Співачка із сценічним псевдонімом Талі. Дівчина тримає в таємниці своє справжнє ім'я, хоча майже 10 років працювала під власним ім'ям та прізвищем. Хочеться вірити, її новий сценічний псевдонім допоможе співачці стати успішною та відомою. Привіт! З вами співачка Талі, місто Красний Луч Луганської області. Сьогодні в програмі «Музичний прем'єр-експрес» я презентую свій новий запис – українську народну пісню «Повій вітерочку» в обробці Олександра Казміровича. Бажаю вам гарного прослуховування! Ой, пови вітри.